Вона любая може бути, я вам говорю. Добрий вечір, шановні глядачі. У нас тут зараз відбувається палка розмова і дискусія, з чого починати, тому що насправді інформації настільки багато, що я не знаю, куди її вмістити в наш підабажур. Так що, власне кажучи, зараз в сьогоднішній програмі ми будемо говорити про енергію Землі. Тобто ми продовжуємо нашу тему тонких енергій. І саме зараз будемо говорити про енергію Землі і про те, насправді, наскільки вона впливає на людину. І, наприклад, чи можна селитися в тих місцях, де вона виривається назовні. І про це все нам розповість геолог просто з шаленим досвідом, член Міжнародної академії біотехнологій Олександр Іщенко. Добрий вечір. Так що, пане Олександр, все-таки, з чого почнемо? Чому я думаю, Земля що... цю енергію я викидає, будемо так сказати? Так, коротесенько розказати іменно будову Землі, тому так. Що де вона утворюється, ця енергія? Вона ж ні від киля не береться. Ну, напевне, всередині Землі? В глибинних натрах, глибинах, так. Так? Значить, справа в тому, що ми, весь наш світ, Земля, і всі ми знаходимося в постійному якомусь русі, безперервному. Безперервному русі. Навколо Земля крутиться навколо своєї осі, навколо Сонця, навколо галактики центру, навколо Всесвіту. От. Але Земля є не однорідною, не суцільною, вона складається з різних шарів і з різних плит. І от верхня оболонка Землі – це земна кора глибиною від 30 до 70 кілометрів, от нашій території, де ми, з нею все пов'язано. Нижня мантія на глибині до 3000 кілометрів. Ви мені такі згадуєте шкільні знання, я зараз школу згадую. Так от на мантії всередині між 50 і 250 кілометрів глибині, вона рідка тече. І от по цій рідині пливуть плити, земні плити, вони які складаються з величезних гранітних плит, кристалічних пород. І от коли під час руху землі, коли ці плити штовхуються друг з іншим, вони утворюють колосальну енергію там. Тобто, фактично, ця енергія – це від зіштовхування да, земних це плит. Це внутрішня діяльність землі. Землі. Ми навіть ніколи про неї не думаємо, що там може бути якась під землею внутрішня діяльність, але вона є. Вона постійно є, тобто все пливе там. Постійно є, тобто нічого не зупиняється. Все. І тому, коли це виходить, творюється енергія, вона повинна розряджатись десь. І оця енергія, розрядка цієї енергії здійснюється по глибинним розломам. Земним. Тобто між окрем земля складається з окремих блоків, між блоками проходять шви, вони досягають декількох кілометрів і тисяч кілометрів. Тисяч кілометрів да, ці діри фактично? Так, да, туди, да. Назвемо їх діри, в яких енергія виходить. Ось такий шов, така тріщина. Притом вона, будемо говорити умовно, що вони широкі, ці розломи, вони, це не значить, що розрізано ножем одна трічна, це широка полоса на декілька кілометрів. От така зона розломів, вона може бути шириною десятки кілометрів. І от оці блоки, які мають величину величезні і мікроскопічні, от між цими блоками, між цими швами якраз і виходить геогенна енергія по якихось каналах. Так, і ця геогенна енергія шкідлива для людини. Так. Почекайте. Значить, от рух Землі навколо Сонця, навколо галактики, навколо Всесвіту, навколо своєї осі, створює єдину енергетичну оболонку. І от оця оболонка, яка складається із таких енергій, відомі енергії, це електрична, магнітна, ядерна і гравітаційна. І є енергії, які невідомі, природа їх, так звані тонкі енергії. Оце є тонка енергія, це геогенна енергія, енергія Землі, енергія космосу і енергія наша людини, з вами. Біоенергія. Біоенергія, яка створюється. От оці тонкі енергії, вся зміст цих тонких енергій в тому, що вони створюють єдине не тільки енергетичне поле, а енергоінформаційне поле.
то в цьому полі закодована інформація про минуле життя, сьогодення і майбутнє. Пане Олександре, я вас переб'ю трошки. От зараз з'явилася інформація, що навколо Землі є захисне поле. То, може, це ті енергії утворюють це захисне поле? Ні, захисне поле яке? Та, магнітне поле... Ні, не магнітне. Я маю на увазі з тонких енергій. Яких? От. Ви знаєте, то... Кожен придумує свою ідею. Може, вона є. Я, наприклад, цієї ідеї поки що не знаю. Тобто я його не відчуваю. Я говорю вам про те, що я відчуваю. А ви відчуваєте, ви не тільки знаєте, а відчуваєте патогенні енергії? От тому то справа, що я відчуваю їх, і я їх не можу теоретично пояснювати, але я практично їх всі відчуваю вже на протязі 45 років. А що це означає? От як практично можна відчути енергію? Практично можете так відчути енергію. От, допустимо, якщо ви попадаєте в область генеальної енергії, так, ви можете відчути запаморочення, ви можете відчути якусь важкість організму. Угу. Хочеться втекти звідси, да, так? Але не завжди. Це коли ця енергія імпульсно викидує. Вона сконцентрований поток, про який ми будемо говорити, імпульсно викидає. Але якщо, є ж постійно. Да, якщо енергія спокійно йде, ви її можете не відчути. Її уловлюють тільки окремі люди. Їх називають або екстрасенсами, або сенситивами, а радіоестезисти. Я себе називаю біоенергетик. І так це більше не про те. Я улавлюю біологічну енергію, моя життєва енергія, мого організму. От. І так, більш поширено. І я улюблю, чому я, якби я стояв би, допустимо, на цій енергії, на цій зоні випромінення енергії, постою годину там, чи півгодини, я відчую. Ну, за допомогою біотензора я відчуваю миттєво. Угу. Тобто, як я відчуваю свій час миттєвої пострілки годинника, як я витягнув магнітну енергію по стрілці компаса миттєво, так я з помощью цього біотензора миттєво відчуваю. Тобто, а ви можете показати, як можу вам показати? У нас тут не пристосовано для цих всіх таких експериментів, нічого, але ми сьогодні його проведемо. Я вас тут знайду енергетичну зону, я вам покажу. В принципі, я працюю як? Якщо позитивна енергія, у мене повороти на себе. Угу. Якщо енергія попадає в негативну енергію, в мене втору від себе. Ага, ну зараз це ви робите спеціально. Це я зараз штучно роблю, так, я просто показую так. Він може мати любу форму, тому як зручніше. Колись дядько в селі ставив криницю, він просто вербову паличку брав. Лозинку. Тут вже біотензор. Угу. Ось цей крем. А чому вербова паличка – це біотензор? Ну, справа в тому, що вода теж створює енергію земну. Тобто, от ці плити, рух плити і так далі, вони створюють геогенну енергію. Але рух води теж створює енергію. Тобто, всеньке тіло, яке рухається, любе тіло, яке рухається, воно створює навколо себе енергетичну оболонку. Ну так, це ми знаємо з фізики. І от вода, вона має дуже високу енергетичну пам'ять, як і золото, допустимо, що вона храниться, ми можемо говорити про це дуже довго, що вода зберігає енергетичну пам'ять. А золото теж зберігає? Золото. А чому воно золото? Тому воно й дорогоцінне, що воно зберігає енергетичну пам'ять колосальну, зберігає її і передає людям. Я думала, що це просто пов'язано з фінансами, це виявилось... Нічого просто немає. Все дуже складно і все дуже цікаво. Тобто, це не містика, зрозумієте, це фізика. Просто фізика, яку людина відчуває віками, тисячоліттями, але яку поки що не може пояснити. І може, чому не може пояснити. Я, між іншим, дозволю собі тут вам зачитаю одну річ. Так. Я це пам'ятаю. От дивіться. На піраміді Хеопса було написано: люди гинуть від незнання сил природи і невміння управляти ними. Та ви хочете сказати, що вони вміли вони управляти вміли. І знали зараз, сили природи? Наверное, любий шкільник, школяр уже не скаже вам, що то тисячі чи мільйони рабів носили плити, вони плели ці плити. І складалися в піраміду, вони плели, іменно геогенна енергія. Вона їх так люди вміли керувати геогенною енергією, що вони переносили спокійно ці плити і складали їх в піраміди. Також побудований був Стоунхендж в Англії. Також був ще місцеві жителі на острові Пасхи, вони розказували морякам, що ці ідоли, статуї, вони йшли по повітрю.
коли вони прийшли, побачили, як їх переносили. А вони, кажуть, самі йшли. Тобто виходить, що раніше люди все-таки мали якісь знання. Володіли. Чому вони їх втратили? Володіли, так. Да. І, ну, не всі, але, скажімо, духовні жерці там, і такі інші, вони володіли енергією. Але людство чомусь втрачене, то так, будемо говорити так. Або енергоінформаційне поле, про яке я говорю, або Бог, дайте простіше назвемо Бог, відібрав цю можливість. Чому відібрав, не знаю. Може тому, що люди стали дуже розумні, дуже грамотні. І не дай Бог, значить, зараз би люди вміли всі це переносити і робити в цих техногенних умовах, чи хоча б, щоб мали, телепатичний зв'язок, щоб це було, щоб оцю масу народу чули, щоб всі ці голоси чули. Так що тут в природі воно робиться так. Так, як треба. Але ж з іншого боку, це дуже корисні знання, тому що коли древні наші предки знали, де будувати хату, де будувати церкву, щоб вона не попадала на цю патогенну енергію, от яка йде з землі. От ми приходимо до цього. От ми й приходимо, значить. Я почав займатися, я прийшов на Хмельниччину в 73-му році, на практичну я почав займатися тут з 75-го року. До цього я працював в Східній Сибірі. Там я свої методи був сьом, я так геолог, тайожник, як кажуть. А це моя батьківщина України. І от коли я прийшов, і раптом мене виникло буквально, як кажуть, нічого. Я знав теоретично це, з нічого я практично відчув можливість займатися біогенною енергією. І от напротяг 40 років з лишнім я не приміняв геології ні одного геофізичного методу, ні одного, напротязі, от, починаєте з 72-го року. Ви шукали родовища води, ви шукали, де будувати якісь будівлі, тільки користуючись тонкими енергіями. В основному я професіонал-гідрогеолог на підводі, тому я займаюся професійно цим. І мною відкрито, не буду хвалитись, 14 родовищ мінеральних вод. І з них 12 на Хмельниччині. От ми зараз якраз, напевне, бачимо на екрані. Так, от можна показати. От перша карта, ви бачите, значить, ці родовища. Притому родовища – це і Нафтуся знаменита, і Миргородська вода, і вода високої мінералізації, червоні ці, на глибині 400-630 метрів. От я собі навіть не уявляю, як звичайна людина, як можна відчути воду на глибині 400-600 метрів. Треба вийти в поле, я вам покажу. І справа в тому виходить, що ці родовища, ці розвідані, вони захищені в Державній комісії по запасах корисних копалин. Тому що коли ця комісія не прийняла з експертами, то це не вважається відкриттям. Я можу все придумати. От захищені, вони ждуть. Хмельниччина – це нова провінція мінеральних вод в Україні. Притом одна з найбагатших. Правда? Так. Да. Одна з найбагатших. Такого набору мінеральних вод, як на Хмельниччині, більше в Україні немає. А може і в Європі немає. І навіть в Карпатах? Ні, і в Карпатах немає. Пане Олександр, добре. А про сатанів все-таки. От чому в сатанові така цілюща вода? Значить, що таке сатанів? Сатанів, тут справа в тому, що ця територія дуже цікава тим, що тут перетинається різна система геальних енергій, цих розломів. Або як будемо зараз, от це четвертий рисунок, ви бачите? От, значить, що це означає? Там якісь плити? Це означає, що оці тектонічні, я говорив, ці розломи, вони будемо зараз тепер вже їх називати геоенергетичні зони. От, а там полоса червона, ви бачите двох червоних, це полоса товтрової гряди. Товтри, ви знаєте, що таке товтри. Значить, товтрова гряда закладена по глибинному планетарному розлому, розлому, який окутує майже всю Землю. Тобто, виходить, товтри – це фактично і вихід енергії земних? Так, да, в дуже активної енергії. Чому так? Тому що це було, коли 350 мільйонів років, це було Силурійське море, холодне, а от тут по цьому розлому піднімались глибинні води, ювенільні, первинні, теплі. І от у цьому місці жили, де теплі води, це полоса 10-15 кілометрів, тут жили теплолюбиві молюски, літотамні. І оці молюски відмирали, зараз ми отворили оці гори. Топти. Ви їх бачите. Угу. Оце гори – це скелети молюсків.
культури. Скільки це їх треба, щоб вони понавмирали? Мільйони років. Це порядка 50-20 мільйонів років. І от по цій полосі це така енергетична одна зона. Це перше, будемо говорити, енергетична. Друге енергетична. Якщо ми дивимося на цей малюнок, то ми бачимо, що ріка Збруч тече в меридіональному напрямку, на південь. І раптом вона повертає різко на захід. Тобто виходить, що вона уникає оцих розломів? Так, вона вперлася у якийсь блок твердий. Так. І повернулася в той блок, де зони оці розрушили, і порушили породи, вони стали м'якші. Тому що їй легше там бігти? Да. Вона м'якша, вона вже порушена. Протекла 3 кілометри, знову повернулася так же. Чому справа? Тому що там проходить західніше, ми бачимо, то східніше, там видно на цьому рисунку, червоні лінії, то проходить так званий сатанівський скидоздвиг. Тобто вийшло так, що ця територія Сатана – піднятий блок, а той за тим розломом опущений. Тобто виходить, що територія, там, де зараз знаходиться санаторії, це опущений Ні, блок. Ні, це піднятий блок. А, це піднятий блок. І от як всі підняті блоки, вони високоенергетичні, тому що коли вона піднімається, то він розстрішує. То це можна так навіть сказати святе місце. Святе місце зараз не дійде. І от в цьому, оця система розломів, це буде північно-південно-східний, і потім широтний розлом, на цьому перетинання цих розломів створені високоенергетичні зони. У високоенергетичних зонах сформувалась перше – велика кількість води, тому що тріщини карст є, де воді збиратися. А третє – вони підживлюються енергією, і тут якась структура води під геодією генної енергії змінюється фізична структура води. Зараз уже більшість вчених згодний з тим і геологів про те, що лікувальні властивості води мінеральні, це не стільки хімічні. Це не стільки мінерали, які туди входять, так? Скільки фізична структура. Тобто енергія. Енергія, яка створює оцю фізичну структуру. Ми не знаємо її. Ми відчуваємо, ми бачимо, ми практично доказали. І тому все-таки в цьому вузлі оце появились такі дуже активні лікувальні води. Прямо їх накопичення там цих вод. А, їх багато дуже, тому що там тріщини, карст, вапняки ці розмивались, утворилися порожнини. А ми зараз маємо подивитися, напевне, в розрізі ці земні надра, щоб зрозуміти. Ну, от якщо третій малюнок, там розріз показаний. Там. От дивіться, ото де зелененька, сіра, так. Зелена, це все формується в цьому горизонті Нафтуся. Чому Нафтуся? Тому що тут насичені оці вапняки, насичені вуглецевими мінералами, бітумами. І зараз, це вони тоді, коли в море формувалося, зараз вони розмиваються водою, і от оця органіка, яка попадає в воду, вона є лікувальна вода. Знову ж такі малюски, які мільйони років тільки, тому якщо, там вмирали. Так, трускавець ми маємо нафтового ряду органіки, то тут ми маємо буровугольного ряду. Чому і воно не було раніше ніколи відкрито? Тому що ніхто не надіявся, що буровугольний органіка може давати теж лікувальну властивість. Випадково зустріли отут. Добре, пане Олександре, але чому саме в цьому місці і язичницькі святилища розташовані? А зараз... Богит, Звенигород. Одну секундочку, переходжу так. До цього самого. Значить, і от ці води, яке хочу ще додати тільки, що це на глибинах до 100 метрів. А на глибинах, починаючи з 400 метрів до 600-700 метрів, там формуються води високої мінералізації. Тобто, якщо ця мінералізація має 1 грам на літр, то там 40 грам на літр. Плюс бром. Так, висока є, кондиція. Таке, і ті води являються, можливо, більш важливі, ніж ті. Сад Збручанський. Там лікування серцево-судинного, опорно-рухової, периферичної нервової системи, все. Ваннами, розводити можна для внутрішнього примінення і так далі. То, а де вони? Використовується тільки в Гусятині, в санаторії Збруч трошки. У нас наша така влада, бізнесмени, що вони не хочуть нічого, вони не можуть добре. У нас в Сатані пробурено 4 таких свердловини глибиною до 700 метрів. В Кам'янець-Подільському 4, в Зайчиках 2. І ніхто їх не освоїв. Кам'янець-Подільський, історичний центр, під Крепощ, під фортецею. Там є вода? Да. Бери і все цю воду. Ну, я такого ще не чула. Ви бачите, як цікаво? І бери, бери. І ніхто ж не хоче брати.
Тому що, ну, я не знаю. Добре, давайте. Тепер говоримо про святилище. Про святилище. Тепер бачимо друге. Бачачи оцю високу енергетичну обстановку іменно там, де Збруч перетинає товтру гряду, де створюється висока енергетика, от чомусь у цьому місті було засновано нашими предками. Так, це було 10-11 століття, коли в Києві язичників вигнали і почекайте, вони перейшли туди. 10-11 ми зараз бачимо. Так. Ми зараз бачимо ці тобто, вали думаєте, розрушені, це було рви раніше? І так далі. Ми бачимо цього збруцького ідола, та от ви бачите гора Богіт, от цей самий, а це городище на ньому. Ви думаєте, це було раніше? Але, коли показали розкопки, прикарпатська археологічна експедиція, от якщо дивитися зараз на гору Богіт, ви бачите, вона виділяється як у рельєфі, але вона вже зглажена. Так. От, вона виділяється, і ви так звідки не подивитесь, ви бачите, так от розкопки, Прикарпатської археологічної експедиції показали, що на цьому горі знаходилося це городище. Стояв так. Цей ідол. Так, зараз а навколо, побачимо ідола. Навколо от він городища по периметру горіли вогні. Зараз знайдені кострища, багаті де було, і там постійно горіли вогні. І там постійно звідти лунали співи, тому що це жерці молились Богу звідти. Але показали черепки, там, посуди і так далі, що це тільки не тільки слов'янського періоду, 9-13, а що тут і скіфський період. Теж? 4 століття до нашої ери. Тобто це городище було засновано на скіфському городищі. Угу. І це було не випадково. Да. Але, що... да. Але тепер далі чекайте. Я йду далі. Я розковирявся в цьому самому. Ну, я там начитався тих археологів, істориків, індологів. Справа ось чому. От дивіться, що таке назва Бохід? Чому Бохід? Чому Богіль? Чому яке це все? Чи Богід? Що таке? А якщо даже взяти санскрит, тобто письмо санскритське, яке було написано, скажімо, записано в першому тисячолітті до нашої ери, а складено в другому тисячолітті до нашої ери. Це саме до нашої ери. Там Бохід, Бхата, Бхет, це, кажеться, зоря. Це значило, гору назвали зоря, тому що навколо цієї гори, на вершині, постійно горіли вогні, лунали співи жерців і так далі. І вона була зоря для місцевого населення. Навколо було дуже десятки поселень. Вони зараз розкопані, ямки були. Але ж вони, знову ж таки, саме гора Зоря, вона не випадково саме там, а через те, що це вихід позитивних якраз росіяних енергій. Так? Це значить, що? Це значить, що наші ще пращури, ще 4 тисячі років, це все? Це розуміли. Але справа в тому, що всяка кожна геогенна енергія, якщо вона йде, якщо ви на полосою виходите, вона дуже шкідлива, вона патогенна для організму, тому що вона руйнує нашу оболонку і вона становиться хвороботворною, енергетичною нашою оболонкою. Але те місце, де вона розсіяна, вона навпаки становиться дуже здоровою і називається по латині «салюберегенна», привітна. Ну, але ви відчуваєте от таке місце, от, наприклад, тут, от там, де скупчення цих глиб, зараз я дійду до них. І от і давні жерці, і духовенство християнське, і мусульманське, і іудейське, вони все це прекрасно відчували. І кожна сільська церква, кожна, я їх сотні промірю, стоїть між зонами, тобто в салюберегенній зоні, привітній. Ні одна не стоїть на зоні. Кожна синагога, кожна мечеть, всі стоять між, тобто знали. І ідол Збруцький, оцей, теж стояв між зонами. І тут всі на цьому городищі, 300 метрів, тут серія зон. І тут, так, значить, ідол стояв між зонами, землянки жерців, які розкопані, між зонами. Але зато в зоні стояли ритуальні колодязі, яких була колись вода, тому що вода насичувалася енергією, і вона становилася святою. Все, ніякої містики.
От така справа. От тому, от враховуючи оце, цю енергетичність в цьому районі, найбільшу енергетичність у цьому районі, тут було створено ці городища, притому не одними племенами, а племена стягувались. Тут були волиняни, білі хорвати, тиверці, бужани. І це їхній був єдиний духовний центр. Це правда. А 2 кілометри вище, ще більше городище, коло Кранцилова, Звенигород. Притом воно на схилі, бо ми його зараз подивимось дуже. І от у цьому городищі Звенигород, я буквально, це, здається, 2009 рік, я коли досліджував ці зони вже на Звенигороді, я раптом в одному місці, от воно зараз перед вами Звенигород, і там жив весь ще от західніше Звенигорода, там є хрестик, там є відлюдник. Пустельник. Так, зараз режисер нам покаже печеру відлюдника. Туди водять екскурсії з Сатановим. Тільки не називайте його відлюдником. Добре. Це абсолютно невірно. Це була людина, яка дуже спілкувалася з людьми, яка будувала скульптури. Тут є ще після війни, тут було це вже червоні побили скульптури, тут були десятки скульптур. А, то ця скульптура, що була біля джерела, це його? Да, да, ну, тепер же її немає. Він приймав всіх людей, він цими джерелами людей лікував. До нього навіть приїжджав лікуватись Пілсудський. Я ще застав одну людину, бабусю Атарську, вона вже померла, їй було 90 років, в 75-му році, вона мені розказувала. А її дочка, якій було 70 років, вона водила мене на ці джерела. Я як прийшов сюди... Так що ж ви там відчули на Звенигороді? Ну, я почав відчувати енергію. Знаєте, як коли людина вже відчуває цю енергію, я коли приходжу на місце, вже відчуваю, де я знаходжуся. От. І от це точно. І от коли я почав досліджувати ці джерела, я ці зони, ну я знав, це відлюдник, це місце, це все я знав, не, вибачаюсь, не відлюдник. Так, я так, його так, називаю так. Схимник. Це дуже вірне слово. Вірно, він прийняв схему. Але він не був відлюдником. Він був дуже щира людина і лікував людей. От. Я в музеї в Тернополі сказав їм, що ж ви написали зовсім невірно. Ну, Бог з ним. І от коли я вивчав ці енергетичні зони, я раптом в одній зоні відчув таку тяжість. Притом не я один, а зі мною помічник мій, з яким я працюю вже 30 з лишнім років. От він теж відчув. Це головна біль. Це за пам'ять, чи щось таке страшне творили, що ми не знали, що робиться. Так, і що це було? І ми швидко, я не знав спочатку, що це було, я швидко ми побігли до пещери, інтуїтивно до пещери відлюдника і сіли до цього пещери схимника. І хвилин через 10-15 ми прийшли в себе. Часи зупинились. Ні, часи побігли, цей самий, зупинились в мене повністю електронні. У нього мобільний побіг вперед, і тільки через 3 години годинник мій включився. Ну, коли прийшли в себе, прийшли, порівняли, що ж це таке? І знову почали, коли я ходжу по цій зоні, вроді так напряжу, чув напругу колосальну, але коли я попадаю в оці круги, починається от страшний знову. Головний біль, запаморочі. Я думаю таким чим. Притому ці круги, вони характерні чим? Стягнуть ці глиби. Тут дуже зелений, як правило, бур'ян зелений. Угу. Тут дуже зараз, багато грибів. Зараз якраз режисер нам покаже оці от камінці. От. Тобто ви думаєте, що це енергія землі стягнула ці каміння? Так, да, да, от. І я вважаю, і вони одна по цій зоні, їх декілька таких кругів. Да, там сатанові таких багато. Я вважаю, що це, оскільки на мене оказує такий вплив колосальний, то я вважаю, що це виклик, імпульсний виклик якраз по чогось енергії. Тобто енергія не постійно виходить, а викидається в якийсь час імпульсний. Зараз ми от якраз дійдемо до цього. Ой, уже у нас часу, на жаль, пан Олександр, немає, але ми зараз завершуємо цю програму, але у нас є ще друга програма. Так що ми поки нашу розмову закриваємо. І наступну ми обов'язково присвятимо не тільки оцим імпульсним і особливо аваріям на дорогах, які з цієї причини. І навіть скажемо, як на вашу думку, чому загинув Михайло Костянтинович Чекман, а й розкажемо про біоенергетику людини. Оце, мені здається, ще буде цікавіша тема. Так, знову багато часу буде. Ну що ж, дякую вам за розмову. А всім глядачам кажу, дивіться програму «Під абажуром». Буде дуже цікаво. До побачення.